два нові сучасні термінали. Поруч із ними – комплекс для VIP-пасажирів, первісна будівля 50-х років минулого століття, повністю реконструйована у стилі сталінської архітектури. 21 місце для стоянок літаків і злітна смуга у 2,5 кілометри, технічні параметри якої цьогоріч випробували Airbus'ом 330, що важить 120 тонн. Тут працюють близько 550 людей, плюс чимала кількість підрядників. Харківський аеропорт, розрахований на 3 мільйони пасажирів на рік, цього року перевіз майже мільйон людей. Авіакомпанії постійно у нас около 20. Серед регулярних ключових – це, звісно, МАУ, який перевозить там більше 40% пасажирів. Компанія ЛОТ, яка виконує 9 частот в неділю, 9 польотів. Активно ми привлекаємо компанію Візаєр. І благодаря їм, в общем-то, відкриваємо нове направлення активно. Ось проект, який може з'явитися у Дніпрі, якщо справа з нашим аеропортом таки зрушить з місця. Питання щодо розподілення прав власності вже вирішили. У нас також набере чинності харківська модель, де термінальний комплекс належить власнику бізнес-групи DCH Олександру Ярославському, аеродромний зі злітною смугою залишається власністю держави. Якщо це рішення состоїться, государство выделит 3 миллиарда гривен на взлетно-посадочную полосу, там должна быть такая же конструкция. Взлетно-посадочная полоса будет в аренде, а терминальный комплекс весь будет принадлежать. Ну, якщо це буду я, мені, а якщо хтось буде другий, значить кому-то другому. В інвестора практичний підхід. Навіщо ви знаходите велосипед, якщо він уже існує у Харкові? У Дніпрі ті ж самі запити щодо пасажиропотоку, дещо схожі ситуації з технічними особливостями, які врахували австрійські проєктанти. Та й прихід авіакомпанії за відпрацьованою харківською схемою у нас відбудеться значно швидше, ніж це сталося там. У нас втора категорія посадки, це дуже важливо для посадки в плоху видимость. Соответственно, то же самое проблема, как и у вас, собственно, это туманы. И в случае, если реконструкция будет происходить аэродромного комплекса в Днепре, то в вашем случае будет полоса 2800, мы надеемся, и тоже вторая категория посадки. Это очень хорошо, потому что самолет может садиться в тумане, в которой видимость приближается к нулю. Проєкт можливо реалізувати за 2,5 роки. Гроші на будівництво термінальних комплексів, а це 70 мільйонів доларів, інвестор має. Але будувати аеровокзал без злітної смуги немає сенсу, каже Ярославський. Відремонтувати злітку можливо за 120 мільйонів доларів, але ж це мають бути державні фінанси. Підтримку щодо вирішення питання з грошима на реконструкцію висловили всі – від президента з прем'єром до депутатів і чиновників. Але 100% підтвердження, чи включили наше питання до бюджетного проєкту на наступний рік, немає. Я не знаю, прийняли, не прийняли, це не моя зона відповідальності. Денег нет поки. От, якщо ви мене спросите, є ли гроші на аеровокзальний комплекс, вони є. Нам потрібна не підтримка, а нам потрібні гроші. І розуміння нам не треба. Нам потрібні 3 мільярди на взлітно-посадочну полосу. Поява у Дніпрі аеропорту – питання стратегічне. Від його вирішення залежатимуть темпи розвитку регіону. І той, хто просуне тему ближче до вирішення, може отримати великий бонус від дніпровців напередодні виборів. Без аеропорту сучасні технології та інвестори до нашого міста просто не доїдуть. Будемо їздити на телегах, на конях, доїжджати вже, ну а Олена Кальянова, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу.